Получение ліцензії це являється важним шагом в дальнейшем преобразовании об'єкта укриття. Отримання ліцензії це дуже важливий крок для подальшого перетворення об'єкта укриття на екологічно безпечну систему. Ліцензія підтвердить, що НБК виконує свої основні функції, а саме запобігає поширенню радіологічних і ядерних небезпек від об'єкта укриття, а також поширенню радіаційного забруднення у навколишнє середовище, як в умовах нормальної експлуатації, так і у випадку ненормальної експлуатації, аварійних ситуацій та аварій. Згідно з отриманим окремим дозволом на проведення промислово-дослідної експлуатації, Чорнобильська АЕС протягом року до 14 червня 2021 року проводила перевірки та випробування систем, обладнання, конструкцій та компонентів НБК. Керівництвом ДСПЧС наприкінці квітня цього року було поставлено завдання на розробку у стислі терміни документів на надання ліцензії. 25 травня було направлено заяву на отримання цієї ліцензії з пакетом документів, до складу якого входить і звіт з аналізу безпеки, обсяг якого становить 2043 сторінки, це 17 глав з додатками. Була зроблена складна і кропітка робота з його розробки. 15 червня цього ж року було додатково направлено технологічний регламент НБКУ, а також звіт про проведення промислово-дослідної експлуатації. Після отримання і вивчення цих документів Держатомрегулювання провело перевірку готовності ДСПЧС до експлуатації НБК. В цілому, за результатами перевірки, було видано висновок про готовність ДСПЧС до промислової експлуатації НБК. Відбулася колегія Держатомрегулювання, де було прийнято позитивний висновок за результатами експертизи звіту з аналізу безпеки і видано ряд рекомендацій, які потрібно було доопрацювати у найкоротший термін, доробити деякі розділи звіту про аналіз безпеки і довиконати обсяг випробувань за деякими системами, як от дещо ширше перевірити функцію безпечного пересування системи основних кранів, підтвердити роботу фільтрів системи витяжної вентиляції основного обсягу НБК та деякі питання з радіаційного контролю. 11 серпня відбулася ліцензійна комісія з розгляду готовності до видачі ліцензії ДСПЧС на промислову експлуатацію, на якій було рекомендовано видати ліцензію. Зараз проводяться торги на закупівлю дистанційно керованих механізмів, які будуть закріплені на мобільній інструментальній платформі системи основних кранів і будуть використовуватися для демонтажу. Наразі допрацьовується проект пілотного демонтажу, в ході якого буде демонтовано ферму підсилення південних ключок об'єкта укриття. І надалі цей інструмент буде використовуватися для демонтажу нестабільних конструкцій. Ферма підсилення, яка буде демонтуватися під час пілотного демонтажу, це конструкція, яка була змонтована в рамках стабілізаційних заходів на початку 2000-х років. Її демонтаж дає нам можливість відпрацювати технологію подальшого поводження з цими конструкціями, відпрацювати схеми та дії персоналу в реальних умовах. Зараз вже укладено договір та розпочато роботи з передпроектних досліджень з демонтажу нестабільних конструкцій. Ці дослідження мають уточнити стан будівельних конструкцій об'єкта укриття, терміни їх експлуатації, а також порядок дій під час самого демонтажу. ДСПЧС уклало договір і вже тривають роботи, що стосуються науково-технічного супроводу експлуатації НБКОУ, а зокрема у сфері контролю паливовмісних мас. Підрядником є Інститут проблем безпеки атомних електростанцій. Роботи розраховані на декілька років і наразі триватимуть до 2023 року, а надалі можливо їх перегляд і продовження. Там в дальнішому, можливо, будуть пересмотри або продовжені ці роботи.